Славне місто Кропивницький, перлина степу, як його називали раніше. Місто відоме тим, що тут складно знайти хорошу роботу, а ще тим, що наше місто чи не єдине у світі, де штреки уранової шахти розташовані під житловими кварталами. Спробуємо розібратися, чого більше від шахти – користі чи лиха. Спочатку негатив. Так от, випадково або ні, Кіровоградщина традиційно лідирує по кількості онкологічних захворювань в країні. Щорічно в усій Кіровоградщині діагноз «рак» встановлюють у 4,5 тисяч пацієнтів. Понад 2,5 тисячі онкохворих за рік помирають від цієї недуги. У лікувально-профілактичних закладах області на диспансерному обліку перебувають близько 25 тисяч онкохворих з різними локалізаціями раку. Найпоширенішими формами онкозахворювань є рак легень, молочної залози, шлунку, товстої кишки та шкіри. Депутати обласної та міської рад періодично порушують тему екологічної безпеки. Їхня критика діяльності шахти особливо активізується тоді, коли Інгульська шахта хоче отримати дозвіл на розробку чергового гірничого відводу для подальшого видобутку уранової руди. Тоді висловлюються претензії, що державне підприємство «СхідГЗК», якому належить шахта, не виконує соціальних зобов'язань перед городянами. Але зазвичай шахту критикують лише до того, як сторони конфлікту зуміють домовитись. Обласна рада неодноразово намагалася довести негативний вплив уранової шахти на здоров'я городян з допомогою вітчизняних вчених. Було багато розмов, але справу так і не довели до кінця. Якби це сталося, то усім жителям міста виплачували грошову компенсацію. Мусимо констатувати, що за 50 років діяльності шахти у Кропивницькому від раку померло більше 20 тисяч чоловік. Але довести, що люди вмерли саме внаслідок роботи шахти, представники місцевої влади так і не змогли. Тим часом річний приріст онкозахворюваності в місті становить до 5%. Це досить багато. Від раку щороку помирає близько 400 городян. Слід сказати, що про майданчик центрального родовища руд розташований у якихось 100 метрах від житлових будинків. Прикметно, що обласний онкодиспансер розташований в 500 метрах від цього майданчика. А промайданчик Мічурінського родовища знаходиться неподалік від мікрорайону Завадівка обласного центру. Будинки ж села Неополинівка та окремі будинки села Первозванівка розташовані майже впритул до масивних радіоактивних відвалів. Варто нагадати, що упродовж тривалих дебатів у Кіровоградській облдержадміністрації сформувалася думка, що основною причиною виникнення ракових захворювань у нас є радіоактивний газ радон, який утворюється при розпаді урану в стовпчах гранітних порід. Відтак було вирішено ухвалити обласну програму «Стоп радон». Відповідно до неї, в основних місцях скупчення людей вимірювали об'ємну концентрацію радону, і якщо вона перевищувала норму, то у приміщеннях ущільнювали підлоги та поліпшували вентиляцію. Нас запевняли, що саме це дозволить суттєво знизити захворюваність на рак. Проте пізніше ця робота уповільнилась, а за браком коштів взагалі припинилася. Але не може тільки природний радон впливати на онкологію, бо ракові пухлини виникають не лише в легенях, а й у багатьох інших органах. Ще у 2011 році за відділом Українського науково-дослідного інституту промислової медицини Сергій Луговський оприлюднив результати досліджень впливу діяльності Інгульської шахти на концентрацію радону. Було виявлено, що підземний видобуток уранової руди сприяв виходу на поверхню значних запасів радону, які упродовж багатьох років накопичувались на глибині. Адже при вибухах та русі підземного транспорту в гранітній породі виникають додаткові тріщини, по яких накопичений радон легко піднімається вгору. А вивільнені порожнини заповнюються новим газом, який безперервно утворюється при розпаді радіоактивних порід. В Інгульських шахті, штреки якої розташовані під житловими кварталами, багаті промислові руди залягають так званими лінзами. Після вилучення звідти руди відпрацьовані порожнини нерідко досягають розміру з 9-поверховий будинок. Рівень радіації там більше 1600 мікрорентгенів на годину. Так от, підземні вибухи у шахті виштовхують на поверхню радон, який накопичується в таких порожнинах. Доведено, що протягом 3-4 годин після вибухів спостерігається посилення виділення радіоактивного газу. Отож, можна зробити висновок, що промислова діяльність шахти таки впливає на рівень онкозахворюваності. Жителі ж Великої Балки постійно скаржаться, що внаслідок підземних вибухів тріскаються стіни їхніх будинків. Однак під час проведення показових замірів коливань ґрунту після підземних вибухів прилади науковців не зафіксували особливих сплесків сейсмоактивності. Відтак людей запевнили, що підземні вибухові роботи не мають суттєвого впливу на стан будівельних конструкцій. А тепер про позитив. Інгульській шахті скоро виповниться 53 роки. Шахта є першою сходинкою енергобезпеки нашої країни. На території Кіровоградської області видобувається уран, який на 50% забезпечує потреби України в ядерному паливі. Робота шахти – це 1300 жителів Кропивницького та Кропивницького району і великі податки, які сплачуються до бюджетів. За рік до бюджетів усіх рівнів
шахта сплачує близько 200 мільйонів гривень. Якщо підприємство не працюватиме, то може статися соціальний вибух, бо численні працівники шахти з доволі високою за нашою міркою середньою зарплатою 17 тисяч гривень мають годувати свої сім'ї. Зокрема, шахтарі, які працюють під землею, одержують більше 25 тисяч гривень. 9 років тому на шахті ввели в експлуатацію комплекс переробки рудних відвалів потужністю 100 тисяч тонн гірської маси на рік. Керівництво шахти запевняло, що переробленою породою поступово заповнюють великі порожнини, що утворилися під Кропивницьким. Але візуально непомітно, що рудні відвали зменшилися. Навпаки, здається, що вони навіть зросли. У 2017 році між керівництвом облради, облдержадміністрації, Схід ГЗК та концерну «Ядерне паливо» було підписано меморандум про співпрацю і партнерство. Там багато чого записано, але відчутних зрушень щодо поліпшення екологічної ситуації, на жаль, не сталося. За цим документом основними захисними заходами є проведення моніторингу впливу на довкілля діяльності уранових об'єктів. Схід ГЗК також зобов'язався краще очищувати шахтні води, які скидають у річки. Крім цього, підприємство взяло на себе зобов'язання фінансувати Кропивницький, Маловисківський і Петрівський райони, а також місто Кропивницьке. Протягом 10 років, поки діє дозвіл на видобуток урану, райони щороку мали одержувати по 1 мільйону гривень, а обласний центр – 2 мільйони. Однак, виконання цих зобов'язань заважає неадекватна ціна на видобутий уран. Держава має величезні борги перед шахтарями за використані ресурси – майже 400 мільйонів гривень. За новим контрактом компанія «Енергоатом» платить по 110 доларів за кілограм уранового концентрату, що не дуже влаштовує Схід ГЗК. Щоб виробництво не зупинилось, мінімальна місячна сума за урановий концентрат має становити 240 мільйонів гривень. Але графіки виплат не витримуються, отож і грошей на захист довкілля бракує. На цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube-канал. Також напишіть у своїх коментарях, як ви думаєте, чого ж більше від уранової шахти – лиха чи користі?